Це будівництво храму Московського патріархату. Попередній, на ремонт якого збирали гроші всім селом, не один рік згорів. На побудову нового плужнянці також жертвували, скільки могли. Але частина селян в якийсь момент вирішила, хочуть слухати службу Божу рідною українською. Відгукнулися на прохання вірян і священики. Тільки мріяла, щоб своєю мовою українською було, да. Щоб було своє, щоб прийти послухати Боже Слово своєю рідною українською мовою. Мріялося давно. І які ми були раді, коли це вже стало це можливим. Оскільки культової споруди ще немає, орендували під богослужіння частину магазину в цієї жінки. Вона власниця тепер церковних квадратних метрів і частини землі. Мені платити не треба нічого. Я людина віруюча, і кажу, я даю на церкву, хай служать церкві, богослужбу. Я буду ходити і слухати, а мені платити не треба. Що приміщення не типове для християнського храму, значення немає, каже благочинний з Яславського району. Сказано в Святому Письмі, де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. І Бог же ж, Ісус Христос, як проповідував Слово Боже, Він не вибирав конкретно місця, на якому проповідувати, а проповідував, де збиралися люди. Тому, так як немає типового храму, планується будівництво типового храму, то богослужіння можуть проводитися в тимчасово пристосованих приміщеннях. Тож у своїй частині християнська громада зробила ремонт та збудувала сходи. Вони, а також оцей фундамент, уже сусіда і власника іншої частини споруди і стали причиною конфлікту. Власник Микола Лисак почав тут щось будувати, і громада обурилася та повстала. Що саме тут має бути? Чи не заважатиме це етичним нормам християн? І чому з ними ніхто не порадився? І чи має господар на це законне право? Питань багато, відповіді не було. Громада письмово звернулася до сільського голови з проханням надати їм копії документів з підтвердженням законності будівництва, права власності пана Лисака на землю. Сільський голова, який наразі в відпустці, але прийшов на роботу, зніматися на камеру категорично відмовляється. Однак, пояснює, сесія сільської ради надала Миколі Лисаку дозвіл виготовити технічну документацію на встановлення паркану з подальшим дозволом хазяйнувати на території. Але що чоловік уже розпочав будівництво, не знали. Сесія сільської ради надала дозвіл для Лисака Миколи Олександровича відповідно до чинного законодавства на виготовлення документів на відповідну земельну ділянку. Документи він виготовляє, але то, що він дійсно, не знаючи цих бюрократичних наших норм, розпочав роботи раніше часу. Але сесія рішення прийняла. Микола Лисак також просить обличчя його не показувати, аби ніхто не подумав, що він проти церкви. І сам, каже, сюди приходив молитися. А що люди проти будівництва, начебто котельні, то й будувати її не буде. Лише встановить паркан. Нічого тут не було. Забор буде тут. Забора просто. Роблю забор. Громада ж чомусь не має віри. Мої переконання, що не вірю. І не повірю ніколи. Проте за християнською вірою ближніх треба любити, і пан Лисак також має право на другий шанс відновити і своє добропорядне ім'я, і добросусідські стосунки. Та про всяк випадок громада контролюватиме будівництво. Світлана Поробок, з Плужного, із Яславського району, для інформаційного випуску.